Це була вимога Міжнародного валютного фонду. Одна із вимог, чому вони досі не надали кредиту, за моєю інформацією, це в тому числі блокування банківських установ. І Росія це подає. Зверніть увагу на вчорашню заяву прес-секретаря Путіна Піскова, де він каже, що Україна має нульовий поріг інвестиційної привабливості. Ну, чесно кажучи, в усьому світі це так і сприймається. Тому що коли вони бачать, що блокуються установи, блокуються банки і все інше, то хто, який дурак сюди понесе гроші? Я не говорю про російські банки. Російські банки в Україні не повинні працювати, і вони б мали бути закриті 3 роки тому. Саме тому 3 роки тому я зареєстрував в парламенті, ми кілька разів ставили на голосування, на жаль, фракція БПП не підтримала наш законопроект про націоналізацію майна країни-агресора в Україні. Росіяни віджали в нас майно в Криму, на Луганщині, на Донеччині. Водночас росіяни вільно себе почувають в Україні, російські олігархи тримають обленерго, тримають різні компанії, тримають страхові компанії, банки, готелі, виводять з України гроші, на які платять податки в Росії, фінансують російську армію. Тому я вважаю, що ті так звані санкції проти російських банків, то все профанація. Їх закрити треба, ті банки, і укріплювати банківську національну систему, вітчизняну банківську систему. І для цієї мети ми минулого тижня в парламенті провели законопроект, який дає спрощує процедуру злиття невеликих українських банків для того, щоб вони могли розвиватись. Це одне. Друге, щодо обшуків у Національному банку, НАБУ, в НБУ провело обшуки. Мало обшуків. Треба було Гонтареву за руки ноги взяти і прямо в тюрму винести. Знищила більше 80 банків. Мільйони людей постраждали від цієї ліси Аліси і кота Базіліо, який сидить у фонді гарантування вкладів, Ворушилін, шайка-лейка з Рошена. Рошенчики посідали там і дерибанять народні гроші. І причому роблять це за рахунок державного бюджету. Грохнули банк Михайлівський з державного бюджету, у парламенті голосують під аплодисменти, 1 200 000 000 виділили. Де взяли ті гроші? В людей забрали, щоб закрити корупцію, дірки Гонтарева, Ворошиліна і Порошенко. Чи Приватбанк 150 мільярдів украли з Привату, з державного бюджету тепер капіталізують, докапіталізовують Приватбанк. У нас внутрішній державний борг зріс на 0,5% внаслідок докапіталізації Привату. Я питаю, а ті, хто вкрав 150 мільярдів, в українців украли, вони коли будуть відповідати? Де розслідування? За моєю інформацією, днями в Україні були таємні зустрічі з цього приводу, Привату, у президента Порошенка. Я вимагаю від нього прилюднити інформацію про ці зустрічі із колишніми власниками Приватбанку, про що говорили, коли будуть повернуті кошти і коли українці отримають назад свої 150 мільярдів гривень, які в них були вкрадені. Крім того, Порошенка з Коломойським. Я сказав з колишніми власниками. Там не один Коломойський. Крім того, Гонтарева має бути негайно відправлена в відставку. Ми більше 2 років боремося за її відставку. Я один із тих, хто не голосував за її призначення, тому що вона вийшла на трибуну і каже, ви знаєте, я ніколи не займалась банками, але я буду вчитися. В одному відомому фільмі казали, на кошках тренуйся, а не на людях, на українцях, коли забирають людей останні заощадження, які вони збирали на чорний день. Тому я вважаю, що президент Порошенко має негайно внести подання про звільнення Гонтарева. І найголовніше, треба міняти грошово-кредитну політику. Дешеві кредити для національного бізнесу, тому що ми чекаємо рішення Вашингтонського обкому партії, як колись московського ЦК чекали, що нам МВФ дасть. Замість того, щоб поміняти свою економічну політику, грошово-кредитну політику, дати дешеві кредити, створювати робочі місця для українців, піднімати зарплати, пенсії і не давати грабувати. А ми ходимо, побираємося по всьому світу за кредитами. Замість того, щоб самим заробляти, нам маленька Угорщина, 10 мільйонів людей. Недавно, минулого тижня, ми в парламенті ратифікували угоду з Угорщиною. Нам Угорщина позичила 50 мільйонів євро на добудову дороги. Дякуємо угорцям, братам, але соромно, мені соромно, коли я маю в Угорщини позичати. Дожилися, країну догнали до ручки, і сьогодні між собою, як собаки сидять на засіданні, Кабміну сваряться. Я коли прийду до влади, вони в мене всі будуть на уранових рудниках. Кайлами махати, а не цирк мені влаштовуватимуть. І народ, який грабує сьогодні дідів, бабів, на вулицю не можна вийти, то стріляють, то вбивають. Кожен, хто буде нападати на наших людей, на пожиттєво в тюрму.